Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І далі коротко про головне. Поліція закликає миколаївців не звинувачувати публічно людей, схожих на фоторобот розшукуваного гвалтівника, а повідомляти свої підозри в поліцію. Парафіяни Миколаївської церкви Олександра Невського скаржаться на розкопки, що відбувались у їхньому храмі. Чому підлога у будівлі, які понад 130 років, вкрита ямами? Далі у випуску. У обласній бібліотеці для юнацтва відбулася зустріч студентів політехнічного коледжу і майстрині пісочної анімації Світлани Воронцової. В Миколаєві тривають пошуки чоловіка, підозрюваного у зґвалтуванні 12-річної дівчини. В соціальних мережах користувачі почали шукати схожих за фотороботом громадян. Ситуацію прокоментувала поліція. Ми дуже вдячні усім небайдужим громадянам, які проявили пильність та надавали інформацію правоохоронцям. Уся інформація була перевірена. Проте ми просимо повідомляти її у приватному порядку. Для цього ви можете скористуватись любим зручним для вас способом. Ви можете надіслати електронне повідомлення на прес-службу поліції Миколаївської області, звернутися до чергових частин територіальних відділів поліції, телефонуйте 102. Але не звинувачуйте людей у соціальних мережах. Ви можете поставити під загрозу безпеку людини, яка може бути невинуватою. Нагадаємо, 22 жовтня в день у під'їзді будинку 50 на вулиці Лазурній невідомий зґвалтував 12-річну дівчину. Жителі будинку кажуть, що нічого не чули, а чоловіка з фотороботу ніколи у дворі не бачили. Зараз правоохоронці розшукують чоловіка за описом дівчини. На вигляді йому років 20, зріст 165-170 см. Волосся темно-коричневе, зачесане назад. Губи тонкі, є борідка. Був одягнений в чорний спортивний костюм. Порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 153 Кримінального кодексу України, що карається позбавлення волі від 8 до 12 років. Стан дівчини лікарі поки що не коментують, пояснюють тим, що триває слідство. І до інших подій. Парафіяни Миколаївської церкви Олександра Невського скаржаться на розкопки, що відбулись у їхньому храмі. Чому підлога у будівлі, які понад 130 років, вкрита ямами, дізнавались наші журналісти. У центральній частині церкви Олександра Невського працюють волонтери. Добровольці виносять сміття, закопують та прикривають ями. Ніякі будівельні роботи вже давно не ведуться, багато сміття. Ну і потрібна саме допомога така, там вигребти це сміття, повирубувати бур'яни. Якщо в кого є можливість, в кого є час, в кого є бажання прийти допомогти, ну, хоч якихось пару годин виділити в свій вихідний і просто фізично допомогти. За словами настоятеля церкви, отця Сергія, у такому стані він отримав храм від колишнього настоятеля. Підозрює, що розкопки продовжуються. Ми вже як зайшли до центральної частини, основної частини храму, яка знаходиться під реконструкцією, це ми побачили ями. Ями були немаленькі, я думаю, ви самі побачили. Ями були немаленькі і звершуючи богослужіння вже з часом, ми побачили, що деякі з ям, на наш погляд, здалися більшими. Тому ми вирішили їх зарити, тому що від гріха подальше. Якщо вони збільшуються чи не збільшуються, це ми доказати не зможемо. Ну все ж таки краще було б, щоб їх просто там не було, залить бетоном і щоб це. Який привід подавав для розкопок, я не знаю. Церква Олександра Невського зведена у кінці 19 століття і є історичною пам'яткою. Археологічні розкопки у такому місці можуть бути небезпечними, говорить Андрій Шостак, спеціаліст відділу управління культури, національностей та релігій обласної державної адміністрації. Такі роботи, якщо і можливо проводити, то необхідно лише в рамках закону, через певні дозвільні процедури, які необхідно проходити. Крім того, цим мають займатися професійні люди, а не, скажімо так, особи, які не мають фаху і на те, що найголовніше, не мають на те дозволу. За словами колишнього настоятеля церкви Тараса Глубіша, землю копали у рамках реставраційних робіт. Ми шукали підвал, тому що з давніх давен говорять, що були підвали в церкві.
І ми всіляко намагалися, тому що ми зробили в тій частині, де ми проводили богослужіння вправі, бачили, там стяжка вже є, бетонна, все. І далі робота мала продовжуватися і в центральному, в лівій частині храму, для того, щоб потім не рити і не руйнувати ці стяжки, арматури цієї, яка буде, то ми шукали якби цей підвал. Не вийшло, ні. Там все, я так розумію, там все засипано, все, ну, таким будівельним мусором. Хлопці приїжджали зі спеціальними приладами, як вони називаються, георадар. Георадар, от, який шукає іменно пустоти, то нічого не виявлено. За словами отця Сергія, він писав заяви стосовно стану церкви до районного відділу поліції. Ми надіслали запит на отримання інформації про стан справи до Національної поліції. Відповідь має надійти протягом 5 робочих днів. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У обласній бібліотеці для юнацтва відбулась зустріч студентів політехнічного коледжу і майстрині пісочної анімації Світлани Воронцової. Зустріч організували в рамках циклу бенефісів молодіжних стартапів «Нова генерація лідерів». Ми запрошуємо людей, які дійсно цікаві. Ми намагаємося не робити, скажімо так, щоб були, наприклад, якось поспіль йшли спортсмени, потім музиканти. Ми запрошуємо усіх. Світлана Воронцова пісочною анімацією займається з 2012 року. Сьогодні у Миколаєві вона єдина майстриня, яка працює в цьому жанрі. Мені дуже подобається цей напрямок. Також я, звичайно, володію звичайним олівцем, пензлом і так далі. Але це такий незвичний напрямок, де можна взагалі показувати свої якісь емоції, свої почуття і те, що ти хочеш передати взагалі людям і показати. Піском Світлана Воронцова малює мультиплікаційні картини та реальні історії з життя. Крім того, навчає цьому виду мистецтва дітей, каже, пісок заспокоює. Володіє своїми якимись такими властивостями, він заспокоює і також він є різний. І така релаксація, як для мене саме, так і для дітей. Діти дуже полюбляють, їм дуже цікаво і взагалі різний вік. Але не кожна дитина сприймає це як мистецтво. Не всі діти – це дуже особисто. Під час зустрічі з студентами політеху Світлана Воронцова показала короткий майстер-клас і дала можливість юнакам та дівчатам спробувати малювати піском. Україна! Студент другого курсу Павло Богачов навчався у художній школі. Каже, малювання олівцем дуже відрізняється від малювання піском. Відрізняється це тим, що, по-перше, тут можна ти робиш одну картину, потім ти з нею можеш зробити ще декілька інших. От. А також, якщо олівцем ти малюєш, ти вимальовуєш кожен маленький фрагмент, а тут маленьких фрагментів дуже мало, і ти, ну, то розгорнуто якби це робиш. Зустрічі з молодими стартаперами у бібліотеці організовують щомісяця. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І наступний випуск новин вже о 19:00, тож до зустрічі в ефірі.